Четвер, 18 січня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. У Миколаєві дощ, на півночі області снігові замети. Як долають наслідки негоди рятувальники та комунальники? Далі у випуску. Убедительна просьба к водителям в случае понижения температуры воздержаться от выезда на дороги общего пользования Миколаївської області. Обирають запобіжні заходи і п'ятьом фігурантам у справі Ігоря Копійки. Подробиці у наших журналістів, які перебувають у Заводському районному суді міста Миколаєва. Новий для України метод пошуків роботи запроваджує Миколаївська служба зайнятості. Ми здійснюємо співпрацю з роботодавцями, з безробітними, для того, щоб виявити проблемні питання. Листя малини та азалії, похтополі, соломка, кора і різноманітні квіти – все це фарби на полотнах Інни Данченко. Виставка миколаївської майстрині відкрилась в обласному краєзнавчому музеї. Північні райони Миколаївщини замітає. Через негоду в області обмежений рух для вантажних та великогабаритних транспортних засобів. На трасах працюють рятувальники та дорожні служби. З 15-ї години повністю закрита траса М-05 Київ-Одеса в межах Черкаської області. Обмеженим залишається рух автомобільними дорогами Н-24 Благовіщенськ-Миколаїв через місто Вознесенськ, М-13 Кропивницьке-Платонове та Р-75 КПП-Тимкове, Балта-Первомайськ-Доманівка-Олександрівка. Дорожні служби працюють в штатному режимі. Матеріали, топливо в необхідному кількості. Убедительна просьба к водителям в случае понижения температуры воздержаться от выезда на дороги общего пользования Миколаївської области. Протягом дня рятувальники 4 рази надавали допомогу водіям, які через сніговий накат та ожеледицю з'їхали з проїжджої частини та застрягли в снігових заметах. Наразі ситуація на автошляхах стабільна, але надходять поодинокі дзвінки до служби порятунку про надання допомоги водіям. Так, нам раді, що ні. Автомобілі з'їхали з основної дороги та водії потребували допомоги рятувальників, щоб витягнути транспортні засоби на проїжджу частину. Окрім рятувальників, наразі на місцях працюють комунальні та дорожні служби. Ми зараз знаходимося в стелах, щоб не було питань. Як ви бачите, дорога у нас почищена, посипана, були проблеми з проїздом, але вирівняли. Через негоду перевізник «Оріон Авто» скасував 12 міжміських рейсів та один міжнародний «Херсон-Річиця». Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Другий день у Заводському районному суді Миколаєва обирають запобіжний захід п'ятьом фігурантам так званої справи Ігоря Копійки. Згідно з законом, термін спливає саме сьогодні, 18 січня о 19-й. Першим у справі заслухали помічника Ігоря Копійки. Адвокат просив звільнити Дмитра Рябця з камери на період до закінчення цього судового розгляду, так як підозрюваний більше 60 годин перебуває у СІЗО. А поки захист наполягав на відводі судді Зінаїді Сухаревич, в чому їм відмовили, прокурори виступили з проханням зробити судове засідання закритим. На даний час всі учасники злочинної організації не встановлені. Та той факт, що проведення судового розгляду в відкритому порядку не зможе запобігти на розголошенню вищезазначеним даним, тому на підставі пунктів 4.5 частини 2 статті 27 та статті 222 Кримінального процесуального кодексу прошу здійснювати розгляд вказаного клопотання у закритому судовому засіданні. У адвоката інша думка. Як прокурор зазначив, є розсекречені, є не розсекречені. З матеріалів, які додані до клопотання і надані стороні захисту, не вбачається жодного протоколу негласної слідчої дії, який не містить відмітки, що він розсекречений. Вислухавши учасників процесу, суд ухвалив продовжити розгляд кримінального провадження у закритому режимі. Рішення по цій справі буде оголошено публічно. Суд таке рішення прийняв на підставі частини 2 пункту 4-5 статті 27 Кримінально-процесуального кодексу. Будь ласка, усі присутні в залі судового засідання, окрім сторін, мають залишити зал судового засідання. Тим часом паралельно в сусідній залі обирають міру запобіжного заходу Ігорю Копійці. Вікторія Чернявська, Євгенія Голубова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.
І на тепер стало відомо, що Дмитру Рябцю, помічнику депутата Ігоря Копійки, таки обрали запобіжний захід. Він перебуватиме у СІЗО ще 2 місяці до 16 березня з можливістю внесення застави у розмірі 16 мільйонів 753 тисячі гривень. У Заводському районному суді міста Миколаєва по інших фігурантах справи Копійки тривають таки засідання. І там працюють наші журналісти. За останню інформацію, підозрюваного Ігорю Копійці викликали швидку. Медики наполягають на транспортуванні до лікарні. Тому суд оголосив перерву до завтра, п'ятниці, до 12 години. І до інших тем. Долю земельної ділянки в районі другої промзони Інгульського району вкотре вирішували депутати міської ради на сесії. Суперечливе питання зміни цільового призначення території та передачі її в користування адміністрації морських портів України викликало жваве обговорення серед депутатів. Передати земельну ділянку площею 35 гектарів в Інгульському районі в користування адміністрації морських портів України. Так вирішили депутати 21 грудня минулого року. Там планували спорудити комплекс автонакопичення, але виконуюча обов'язки міського голови Тетяна Казакова наклала вето на цей проект рішення. Я хотів би, може, думаю, депутати мене підтримують. Я виступаю лично від себе. Я хотів би все-таки з ваших уст услышати. Почему было наложено вето, и чтобы это аргументированно нам объяснили. Причиною стала низка зауважень. Я буду говорить теми фразами, которые будем выступать уже в суде. Поэтому очень внимательно относимся к стенограмме. Поэтому зауважения прошу зачитать юридического департамента мои зауважения к этому вету. Вы можете согласиться, не согласиться, я обязана поставить на повторное голосование. Але зауваження до проекту рішення з'явились і у депутатів. Скажіть, будь ласка, мала ли міська рада право давати державному підприємству дозвіл на виготовлення технічної документації щодо поділу земельної ділянки в той час, коли дана земельна ділянка знаходиться в користуванні у іншої юридичної особи? На думку юридичного департаменту, немає. Наразі суперечлива ділянка, на якій планували розташувати цвинтар, знаходиться на балансі КП «Ритуальні послуги». Тепер через перевантаженість під'їздів до портів на цьому місці вбачають стоянку для вантажівок. Та нашому місту дійсно задихаємося, території необхідне кладбище. Но повірте мені, що нам необхідно, і ви самі це знаєте, ми портовий город, нам нужен теж термінал, хорошо організований за или в городе, или за пределами города терминал. Питання передачі земельної ділянки в користування адміністрації морських портів України повторно винесли на голосування. За 0 проти 11 утрималось 13, не голосувало 7, всього 31, рішення не прийнято. Інші земельні питання депутати голосували здебільшого пакетами. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві вогнеборці ліквідували пожежу в побутовому приміщенні столярного цеху. Сталося це в Заводському районі на вулиці Лісковій. Про загоряння рятувальників сповістив охоронець. Інформація про пожежу на лінію 101 надійшла близько опівночі. Зайнялося у підвальному приміщенні. За викликом виїхали 5 відділень пожежно-рятувальних частин міста та чергова зміна оперативно-координаційного центру. По прибытию к месту было установлено, что пожар возник в полуподвальном помещении в подсобке, распространился на первый этаж данного здания и частично на второй. Площадь пожара составляла на момент прибытия 150 метров квадратных. Ймовірна причина пожежі – порушення правил технічної експлуатації електропобутових приладів, а саме несправність масляного радіатора. О першій ночі загоряння ліквідували. Всего на тушение было подано 2 ствола СПРК на защиту смежных помещений 2-го этажа, тоже 2 ствола СПРК. На месте работали 7 единиц техники, 28 человек личного состава. На місці працювала аварійна бригада ПАД «Миколаїв Обленерго» та співробітники поліції. Унаслідок пожежі ніхто не постраждав. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини.
Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. Протистояння на сході країни продовжується. Минулої доби російсько-окупаційні війська 7 разів порушували режим тиші. Найбільша активність ворога зафіксована у передмісті Авдіївки. У результаті обстрілів загинув один військовослужбовець. Ще 2 отримали смертельні поранення під час виконання бойового завдання. На Луганському напрямку бойовики активізувалися за темної пори доби у районі Світлодарської дуги. Ворог вів вогонь із гранатометів різних видів та 120-мм мінометів довкола населеного пункту Луганське. На Донецькому напрямку окупанти порушували домовленості про припинення вогню з 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї біля Пісків. З мінометів такого ж калібру загарбники обстрілювали опорні пункти довкола Верхньоторецького. Від початку реформи децентралізації в Миколаївській області утворилося 29 об'єднаних територіальних громад. На свій розвиток ці об'єднання отримали з державного бюджету 90 мільйонів гривень інфраструктурної субвенції. Такі цифри сьогодні оприлюднили під час відкритих дверей у Центрі розвитку місцевого самоврядування. На прес-брифінгу за підсумками роботи центру побували і наші кореспонденти. Центр розвитку місцевого самоврядування підключився до роботи з децентралізації у травні минулого року. На 1 січня 2018 року в Миколаївській області створено 29 об'єднаних територіальних громад, з яких у 28 відбулись перші вибори голови і депутатського корпуса. В 14 районах з 19 існують об'єднані громади. Голови об'єднань стверджують, що немає жодної громади, де не було б успіхів. Я вам скажу, що за рік залучити 50 мільйонів інвестицій в громаду, то нам це і не снилось ніколи. Тому в цьому році особливо більше половини пішло на село. Сьогодні живе село, сьогодні ми якраз йде звітна кампанія, звітує перед громадами, я бачу по лицям людей, що вони задоволені. Ну, вау, звісно, результат є. Ми створили комунальне підприємство і, маючи власне комунальне підприємство працівників, ми робимо водопровід, не вкладаючи великі гроші в проекти. Я працюю вже з сільським головою 11 рік, то, мабуть, за 10 років, працюючи з сільським головою, ми стільки робіт не зробили. Ефект від реформи відчувається перш за все від того, що до громад пішли додаткові кошти. Що за минулий рік громади додатково за рахунок децентралізації отримали більше 300 мільйонів гривень. Це тільки дохідна частина. Це без рахування більше 90 мільйонів гривень – це інфраструктурна субвенція, яка виділялася. Децентралізація складається не тільки з перемог. Однією з проблем залишається підготовка кадрів для керування громадами по-новому. Голови та громад не закінчували Академії державного управління. І навчання голів громад відбувається з коліс. Тобто голови громад, по суті, ті люди, які іноді до адміністрування і до економіки, жодного відношення до виборів не мали. І треба їх навчити. Менш ніж за рік у Центрі розвитку місцевого самоврядування здійснено 134 заходи – від проведення тренінгів до організації виборів. Його фахівці зазначають, що зміни у громадах мають незворотний характер та сприятимуть їхньому перспективному розвитку. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Соціальний супровід для вразливих категорій населення до і після працевлаштування, профілювання, анкетування і підбір роботи за індивідуальними особливостями. З початку року Миколаївська обласна служба зайнятості запроваджує новий для України і вже випробуваний країнами ЄС метод пошуків роботи. Про підтримку реформи соціального сектору в Україні дивіться далі. Маргарита Сілаєва ще 2 місяці тому була помічником кухаря в одному з закладів харчування. Однак через скрутне фінансове становище кафе збанкрутіло, і жінка лишилася безробітною. Тож мусила прийти до служби зайнятості, аби не переривався стаж. Нововведенням радіє, адже тепер може перенавчитися на іншу професію або покращити знання з кулінарної справи. У нас був сьогодні семінар по профілюванню. То есть это поможет мне в дальнейшем моем трудоустройстве и выбору профессии, которая ближе мне по душе. Всі шукачі роботи складають спеціальні тести. Згідно з результатами, людей поділяють на 5 груп. Завдяки профілюванню можна виявити індивідуальні характеристики безробітних, їх потенціал і бажання працювати. Ми пройшли анкетування, по якому вияснилося, що, допустим, мотивація у мене середня, тобто потрібно її повищати. Потенціал виходить високий. Тобто мені желательно повисити образування.
Безробітні з незахищених верств населення отримують так званий соціальний супровід. З ними укладатимуть угоду, розроблятимуть індивідуальний план пошуків роботи. У разі потреби працюватимуть психологи. До таких категорій належать учасники бойових дій, переселенці з окупованих територій, діти-сироти, колишні в'язні, особи передпенсійного віку, з інвалідністю, жінки після декретної відпустки. Якщо ми будемо бачити після того, як пройде етап профілювання, що цей клієнт підпадає під так звану вразливу категорію, вразливу групу, ми з ним будемо заключати угоду, яка буде діяти протягом 6 місяців. Для людей, які доглядають маленьких дітей чи родичів з інвалідністю, пошук роботи ускладнюється. В такому разі центр зайнятості залучатиме партнерські організації. Шукатимуть роботу за індивідуальним спрямуванням чи окремим графіком. І протягом півроку співробітники центру таким людям мають надавати відповідний супровід. Ми здійснюємо співпрацю з роботодавцями, з безробітними, для того, щоб виявити проблемні питання, чи задовольняє робота безробітного, роботодавця рівень підготовки та роботи безробітного, умови праці. В разі необхідності фахівці центру зайнятості підключають якихось соціальних партнерів для того, щоб надати якусь допомогу. Поки що це новий досвід для співробітників служби зайнятості. Вони пройшли відповідне навчання. Про перші результати такого підходу до працевлаштування миколаївців обіцяють відзвітувати не пізніше, аніж через півроку. Ольга Бережна, Наталія Якобсон, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Листя малини та азалії, пух тополі, соломка, кора й різноманітні квіти – все це фарби на полотнах Інни Данченко. Персональна виставка робіт миколаївської майстрині відкрилась в обласному краєзнавчому музеї. Інна Данченко 15 років займається мистецтвом ошибани, створенням картин із сухих пресованих рослин. Жінка каже, працювати у цьому напрямку – справа копітка. На одну роботу майстриня витрачає понад 3 місяці. Просто так вот сесть и начать рисовать не получится. Нужно сначала подготовить материал, то есть пух собрать, когда он цветет в июне, листья засушить, и только потом уже можно создавать картину. Вот такими необычными материалами можно создавать такие серьезные картины, которые, как мне кажется, ничем не хуже, чем картины маслом или карандашами. На виставці представлено 40 робіт Інни Данченко. Серед них портрети, пейзажі, натюрморти. Окрім картин, виконаних у техніці ошибани, також і вишивка. Ми доволі часто міняємо виставки. Миколаївщина багата майстерами. І музей є такою площадкою, де вони можуть представити роботи, а жителі нашої області, гості міста можуть полюбуватися роботами наших майстерів. Я думаю, що миколаївцям ця виставка повинна подобатися, тому що нам близька природа, да? Ми южані, нам все це дуже близько. У техніці ошибани Інна Данченко започаткувала свій власний напрямок – малювання пухом тополі без використання клею. Діло в тому, що тополіний пух, він має такий унікальний состав, він може розпадатися на такі мілкі частички і... прямо как будто карандашом рисуешь. Ни один другой пух не имеет больше такой способности. Поэтому я использую именно его. Під час роботи майстриня не використовувала фарби або олівці. Кожна лінія на картинах створена самою природою. Специфіку стилю автора відзначили і відвідувачі виставки. Я очень довольна, что побывала сегодня на выставке. Работы уникальны, особенно, конечно, с тополиного пуха, который мы все не любим и готовы от него избавиться. Тоже со шкурки банана. Вот. Мне, конечно, больше это понравилось, кошенятка работа. И вышивка тоже, дама с горностаем. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї виставка триватиме до кінця січня. Після цього всі роботи розійдуться у тематичній експозиції в Японію, Корею та Сполучені Штати Америки. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини четверга, 18 січня. А я кажу вам до побачення і бережіть себе.